Чотириденний благодійний урок з вивчення англійської мови. Це новий рекорд України, який встановили у ліцеї дистанційного навчання AP School. Долучитися до трансляції міг кожен охочий, незалежно від віку чи рівня знань англійської мови. Наша трансляція відбувалася в 5 соціальних мережах. Це є Instagram, Facebook, YouTube, так само це був Twitch. Тому, відповідно, людина могла піти на це будь-де. Тобто у нас на кожну соціальну мережу були посилання, тобто вони були в багатьох соціальних мережах, на сторінці самого рекорду і в шапці нашого профілю. Тобто так, будь-яка людина, в принципі, могла під'єднатися і працювати разом з нами. Ми протягом цих 96 годин одне з одним чергувалися. І в нас було, зокрема, основне правило, що не можна одній тій самій людині вести 2 години підряд. Ну і в цілому ми незадовго до початку цього всього марафону мали таке робоче засідання, де ми так суттєво змістовно глянули на графік, який в нас утворився, і з такою турботою одне про одного почали говорити, що вибач, але в першій ночі, в третій ночі, в 5 ранку, в 7 ранку підряд не можна вести заняття, тому що треба відпочити, треба, щоб тебе підмінили тощо. Тому 96 годин це було класно. Як я вже говорив, ти себе відчуваєш трішки такий, знаєте, команда месників. Типу, от ніби ви зайняті найважливішою справою на світі, та? Тому що відчуваєте, що робите щось масштабне, робите щось круте. Тому в цьому плані це дуже класно, це дуже класний був тімбілдинг для нас. І за ці 4 доби до прямої трансляції долучилися орієнтовно 35 тисяч глядачів. Представники Національного реєстру рекордів України зазначили, що таке досягнення відноситься до категорії найвитриваліших. Організаторам необхідно було продумати усе до дрібниць, і їм це вдалося. Таким чином трансляція тривала 96 годин та 41 секунду. Обговорювалися всі нюанси, обговорювалися навіть такі моменти, що, наприклад, якщо один спікер закінчує свій урок, а інший має зайти в кадр. В них була 1 хвилина, вони не повинні були перервати цей марафон на більше, ніж на 1 хвилину, коли мінялися спікери між собою. Тоді вони придумали таку тему, що одна закінчує спікерша рекорд, а друга заходить, тут же з нею вітається і тут же розвертається до камери, взагалі перерви не було. Тобто насправді були придумані всі нюанси, насправді були придумані всі деталі. В нас немає жодного зауваження до чистоти цього рекорду. Засновник освітнього центру зазначив, що у проведенні цього уроку були 2 основні мети. Показати, що знання є важливе, що зараз потрібно розвиватися, що в найскладніші часи потрібно звертатися на свою компетенцію, зважати і розвивати себе так, і давати то найкраще, що ми можемо видати в тій сфері, де ми працюємо. А друге – це зробити збір, додатково зібрати кошти, допомогти нашим військовим, тому що завдяки ним, в першу чергу, так і ми можемо ставити рекорди, ми можемо робити все, що ми робимо навколо. Додамо, що окрім англійської, в цьому центрі також можна вивчити польську та німецьку мови. Тут проводять як групові, так і індивідуальні навчання. А розроблена фахівцями програма занять, що складається з теоретичних та практичних завдань, допомагає краще засвоїти вивчений матеріал, запевняють у освітньому центрі. У нас є основне ядро, основна команда, яка працює тут в офісі. Це біля 35 викладачів. І в нас є загалом по всій Україні, хто за кордоном, викладачі native speakers, тобто це люди, які англічани з іноземним громадянством, які є носіями мови. Так? Тому таких в нас більше 450 загалом в структурі. Так? Це все ми розробили тут, внутрішньо, так, самі, метод Close to Human назвали. Це якраз метод, де викладач очима з вами, вербально і невербально з вами, де працює з вашим всіма видами пам'яті, так, де він працює з асоціативною пам'яттю, з моторичною пам'яттю, де ви оце все запам'ятовуєте. Також освітній центр цього року отримав ліцензію і функціонуватиме як повноцінний ліцей, де навчатимуть дітей з 1 по 11 класи. Наразі триває розробка інтерактивних занять, що зможуть втримати увагу дитини і зацікавленість під час усього освітнього процесу. І викладачам буде чим здивувати майбутніх учнів, зазначили представники центру. Залізти в бункер у касці 40-х років, випробувати сидіння броньовика та покерувати пушкою танку часів Другої світової війни. І все це ще й під супровід дуже колоритного лектора, який не просто знає історію, а буквально сам її викопує з-під землі. У Конопниці учням одразу 2 шкіл замість класичного 1-го уроку провели реально незабутню виховну годину. Зараз відчуваєш різницю між
тим, як діти приїжджали до 22-го року, тобто до початку цієї великої війни, і які, як вони змінилися, приїжджаючи зараз. Тобто, тоді вони, навіть попри те, що війна вже відбувалася, вони менше тим цікавилися, вони були більш пасивні. Тоді, скажімо, коли я з ними вітався «Слава Україні», то, може, там двоє-троє з 30 відповідало героям «Слава». Чому, як і для чого? Питання від учнів лунають безперестанно, адже не кожен день маєш можливість наочно порівняти допотопну радянську техніку та те, на чому воювали німці. Німецькі збройні формування під час Другої світової війни, перебуваючи на території України, свою техніку фарбували в темно-сірий колір. Або ж зазирнути у справжню польову кухню, аби переконатися, що у ній поміститься їжі аж на цілу роту. Передбачено для готування їжі для великої кількості бійців, а саме 200-300 чоловік. Має два казани. Ось ми його відкриваємо. Один казан, там слідуючий, заливається велика кількість їди. І я вам тоді в цій польовій кухні зможу зварити щось смачне, що ви замовите. І усе це рясно приправлено жартами та життєвими історіями. Чого лиш варта розповідь про радянський дитячий візок без дна. Саме вона і стала фаворитом серед учнів, адже лектор Любомир натякнув, що російський диктатор виріс злим саме через такі недолугі речі. Свінніков, отця і мать, що їм коляску йому без дна купили. А злий на українців, які мають коляску з дном і унітази. І воно бере до руки зброю. Уже 300 років і постійно йде когось вбивати, гвалтувати і катувати. Відкриття те, що в коляски не було дна. Діти просто падали і вистали трошки з поворотом. Лектор нам розказує дуже цікаво, класно, багато жартує. Це дуже приємно бачити і ти дуже багато тут дізнаєшся цікавого. Свій музей «Жива історія» Любомир Горбаш створив 3 роки тому. Усі експонати він шукає під час розкопок або ж знаходить у різних частинах області. Найбільший ентузіаст-історик пишається танком Т-34, який тривалий час стояв на постаменті, але ще й досі на ходу. Було дуже багато на постаментах радянської техніки. І ось, власне, один із тих варіантів нам вдалося зберегти. І сьогодні він тут, а не десь за кордоном чи порізаний на металобрухт. Ми думаємо, дослідивши його конструкцію, що він брав участь в боях Другої світової війни, десь був німцями підбитий, а потім москалями відремонтований і поставлений на постамент. Де саме він стояв раніше? Це таємниця. Школярі у захваті, бо слухати і бачити – це одне, а торкатися – зовсім інше. Учні себе не стримують та залазять в усі шпарини, аби буквально всмоктати нові знання. Від вражень у дітей без перебільшення голова йде обертом. Дуже цікаво було подивитися на оцю техніку, яка знаходиться при вході, особливо ця піхотна броньована машина. Я ніколи таких не бачив, і це справді дуже епічно, дуже красиво виглядає. В неї можна залізти, подивитися, що там всередині, як це все відбувалося. Вони так дуже все цікаво розказують, так там кожні дрібнички, все зрозуміло. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, «Правда тут», Львів. Яскраво, весело та масштабно відзначили початок навчального року у Львів British School. Святкове дійство організували не тільки для дітей, але й для присутніх батьків, які мали нагоду пригадати часи, коли вони сиділи за шкільними партами. Ми бігали від вчителів, і тому клас до 9 класу – це був, мабуть, золоті роки. 9 клас – це вже трошечки було серйозно. А до того кожен день ми закривали… Ми робили сюрпризи вчителям, робили казуси вчителям. Якось так важко сказати якусь одну історію. У нас не було таких особливих дітей, щоб там були якісь постійні чвари. Тобто було завжди дуже гарно, позитивно, дуже весело. Тому школа для мене – це, мабуть, найкращі роки. Напевно, всі батьки стараються там, де в них було погано, там дитині підстелити соломку. Ну, я моїй дитині включала англійські мультики з самого дитинства, і моя дитина в 5 років вільно говорить англійською мовою. Ну, відповідно, ми цю школу і брали. Знаєте, я по житті така була відповідальна і серйозна, що деколи аж сумно, що таких не можу казусних пригадати. Тому бажаю, щоб мої діти жили веселіше, розкутіше, і тому ми вибрали ту школу для загального розвитку і такої більшої комунікації в житті, в світі.
Чи? Додамо, що у цій інноваційній школі наразі здобувають освіту 200 учнів. У класах у середньому по 16 дітей, що дозволяє приділити увагу кожному. Насправді наша школа дуже сучасна і вона поєднує англійську і українську програму. Ми стараємось над тим, щоб інтегрувати декілька програм і зробити для дітей комфортний простір, сучасний, яскравий, щоб їм хотілося тут перебувати по 11 годин на день. Тут представлені більше 30 гуртків, де дитина може розвивати абсолютно різні свої сторони, як соціалізуватися, так отримати нове хобі, а можливо навіть професійне заняття на майбутнє. Також особливістю цієї школи є і самі вчителі. Шкільна програма тут дуже пропрацьована. І також багато уваги приділяється саме англійській мові. У нас тут є дуже багато вчителів, які вчать наших учнів англійської мови вже з нульового класу. Це чудова для малечі можливість вивчити мову, спілкуючись безпосередньо з її носіями, і здобути безцінний досвід, який однозначно знадобиться у майбутньому. У Львів British School кожна дитина – це особистість. Тому тут їх спонукають до критичного мислення, що дає свій ефект, бо учень залишається зацікавленим впродовж усього освітнього процесу. У цій школі ми навчаємо дітей не лише по українській освітній програмі, а також по кембриджській інтернаціональній програмі. Наша ціль, що коли діти, які є громадянами України, по закінченню навчання матимуть акредитацію, диплом як нашої освіти, так і кембриджського зразка, можуть обирати надалі вищий навчальний заклад у будь-якій точці світу. Тому, коли вони повертатимуться в Україну, то стануть тими лідерами, які допоможуть побудувати світле майбутнє для нашої великої держави. Озеленювали, ходили на екскурсії та працювали руками. Протягом тижня львів'яни тотально майстрували на фестивалі. І кажуть, що це неабияк об'єднує та заряджає позитивом. Цей захід придумала мерія для того, щоб мешканці власноруч творили цікаві локації для міста. Та фонтанували ідеями, які зроблять життя у Львові зручним. Нашою цінністю є те, коли мешканці долучаються до створення міста, так, до створення, наприклад, тих самих вуличних меблів, про які ми сьогодні говоримо, коли вони виходять з своїх будинків, бачачи через вікно, що щось тут майструється, щось робиться, спочатку їм цікаво, так насторожливо підходять, потім вони розуміють, що щось корисне робиться, і вони долучаються, беруть дітей. Аліна – студентка Академії мистецтв і авторка найцікавішого проєкту «Майстерні міста». Дівчина створює меблі з палетів спеціально для мешканців одного з львівських двориків. Каже, що спершу хвилювалася, як місцеві поставляться до її ідеї, але підтримка людей неабияк зворушила дівчину. Оскільки ми розробляли цей проєкт саме в цьому дворі, нам сподобалась комунікація між мешканцями та комунікація мешканців з нами. Їм важливий простір, їм важливе місце для відпочинку. І вони дуже активно залучались власне до нашого дослідження, до наших опитувань. Та й загалом вони були не проти влаштувати це місце відпочинку тут. Ми дуже сильно були натхненими, коли люди почали приходити і справді допомагати. Вчора навіть жінка до нас підходила, нам дуже сильно допомагала морально. Підтримувала нас, приносила нам якісь солодощі, приносили нам яблука. Загалом вони підтримують і, власне, долучаються власними зусиллями до цього. І не тільки одними яблуками місцеві підтримали студенток. Мешканці буквально озброїлися інструментами та прийшли дівчатам на допомогу. Пенсіонерки Ольга та Богдана спостерігають за роботою і не можуть дочекатися, коли сядуть на нові лавочки, потеревенити про життя. Звичайно, що нам треба лавки, нам вже на старість треба лавки. Посидіти все, а діткам треба теж, а собі роблять щось добре. Ми за те, щоб було добре. Євгенія Полікарпова, «Правда тут», Львів.